Шановні українці, ранок 8 січня 2020 року став чорною сторінкою в історії і України, і усього світу. Мої щирі співчуття родичам та близьким 11 загиблих громадян України. Володимира Гапоненко, Олексія Наумкіна, Сергія Хоменка, Катерини Статнік, Ігоря Матькова, Марії Микитюк, Дениса Лихна, Валерія Овчарук, Юлії Сологуб, Олени Малахової та Ольги Кобюк. Їх родинам держава надасть усю необхідну допомогу. 9 січня оголошено Днем національної жалоби. Я також висловлюю співчуття родинам інших загиблих. Відомо, що це громадяни Ірану, Канади, Швеції, Афганістану та Великобританії. Безперечно, пріоритетом для України є встановлення причин авіакатастрофи. Ми обов'язково дізнаємось правду. Для цього буде проведено детальне і незалежне розслідування відповідно до норм міжнародного права. Розслідування авіакатастрофи здійснить комісія, створена Організацією цивільної авіації Ісламської Республіки Іран. До Ірану у складі пошуково-рятувальної групи о 3 годині 30 хвилин вже прибули 45 наших фахівців, зокрема з Державної авіаційної служби, Національне бюро розслідувань авіаційних подій та інцидентів з цивільними повітряними суднами та представники МАУ. Через 2 години вони вирушать до місця катастрофи. Ми очікуємо, що всі вони будуть включені до роботи комісії, в тому числі до розшифровки записів чорних скриньок. У разі необхідності до складу комісії можуть залучитись і інші необхідні експерти, які також прибули до Тегерана. Це представники РНБО, Служба безпеки України, ДСНС, Міноборони, Міністерств закордонних справ, внутрішніх справ та інших державних інституцій. Це найкращі фахівці нашої країни, які мають великий досвід експертиз. Вони ж здійснять ідентифікацію та репатріацію загиблих українців. Сьогодні я проведу телефонну розмову з президентом Ірану щодо посилення співпраці з українською стороною задля встановлення істини. Закликаю і міжнародну спільноту, зокрема Канаду, долучитись до розслідування обставин авіакатастрофи українського Боїнгу 737. Також в Україні буде проведено позапланові та повні перевірки стану безпеки польотів МАУ та інших вітчизняних авіакомпаній. Українським громадянам рекомендовано утримуватись від відвідання даного регіону. До з'ясування усіх причин катастрофи українським авіакомпаніям заборонені польоти в повітряному просторі Ірану та Іраку. Окремо наголошу, що і до відправлення українського літака і після нього в міжнародному аеропорту Тегерана сідали та злітали літаки міжнародних, зокрема, європейських авіакомпаній. Польоти припинили тільки Сполучені Штати Америки. Жодна інша країна не забороняла польоти своїх авіакомпаній над Іраном та не скасовувала рейси до ранкової авіакатастрофи. І наостанок. Зараз наш інформаційний простір сповнений численними теоріями та домислами стосовно трагедії. Зрозуміло, що всі ми хочемо якнайшвидше дізнатися правду. Але у таких справах швидкість може заважати істині. Потрібно дочекатись хоча б попереднього звіту роботи комісії з розслідувань. Я прошу всіх, а особливо коли Україна перебуває в умовах інформаційної війни, утриматись від маніпуляцій, спекуляцій, теорій змови, поспішних категоричних оцінок і неперевірених версій. Це не тема для хайпу, лайків у соцмережах, сенсацій та конспірологічних теорій. Нам потрібне терпіння, витримка та мудрість. А ще ця страшна історія повинна навчити всіх нас, і кожного громадянина України, і кожного світового лідера цінувати людське життя і робити це до того, як вони так стрімко і болюче обриваються.